на головному майдані Віньківців сьогодні велелюдно, бо тут відбувається обласне фольклорне свято, співають дзвони Великодня. Великодніми дзвонами розпочалося свято. Духівники благословляли хрещений люд та бажали передусім миру. Отцю Ярославу благочинному Віньковецького району за 3 роки війни пощастило не відспівувати жодного воїна-земляка. Всі захисники повернулися додому живими, бо, каже, на те є Божа ласка. Повертаються всі живі-здорові. Мабуть, це завдяки тому, що багато людей приходять до храму Божого, навіть не рідні і близькі, а чужі люди, і подають за здоров'я цих солдатів. Організатори ж подбали, аби свято сподобалося всім і, крім фестивальної частини, влаштували ще й творчі змагання. Своєю метою, самою головною, це, звичайно, збереження наших традицій, традицій подолян, святкування. Тому що завжди після богослужіння люди виходили на майдани, виходили на площі, водили гаївки, водили хороводи. Змагання влаштували на всяк смак. Юні художники малювали на великодню тематику, організації конкурували в кращому оздобленні пасхального кошика, господарі сіл Віньковецького району оформляли намети і ядки, де демонстрували народні ужитки та частували гостей святковими наїдками і напоями. Ми все-таки ставили вимоги, щоб палатка була насичена нашим автентичним. Свого автентичного виявилося чимало. Приміром, селяни Говорів привезли не тільки прадавні вишиванки та особливі страви, а й веснянки. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка рядька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Багато бабок там. Сяду на лавочці і співають. Зіньківчани привезли на свято свої художні оздоблені писанки, а школярка Єва Годована проводила майстер-клас із писанкарства. Це писанка Берегиня. Вона вважається охоронницею домашнього вогнища, захищає від ненапасти і володіє людськими долями. А цій дівчині випала незвичайна роль – самій бути писанкою та частувати малечим морозивом, яке вона й сама дуже полюбляє. Скільки можете з'їсти морозива? Ну, десь 3 пачки, десь так. На святі всього було багато і страв, і пісень, і нових вражень. Та головне тут – збереження і примноження народних традицій, якими українці можуть пишатися. Світлана Поробок, Володимир Саплікін із Віньківців для інформаційного випуску.